Бай означає у когось. Бачимо байкера. У байкера були в гостях. Бай у когось. Бай Анна, Ома. Бай БМВ. У ані. У бабусі. Ома. Бабуся, омама. Бай БМВ мається на увазі у фірмі БМВ. Міт. Міт має декілька значень. Міт означає, чим їхати, з ким і «з чим. Недарма ми взяли тут мітлу, тому що баба яга літала чим мітлою, тому, якщо ви захочете сказати автобусом, машиною, мусите перед ним поставити цю мітлу, мітбус, «мітбус», «мітауто». але тоді далі з ким і з чим, теж треба ставити міт. Наприклад, мітбус, мід анна, мітміх, мітбус бусом, автобусом. Мітанна з Анією, мітмільх з молочком. Нах наступний. Перше значення нах має в напрямку географічної назви. Нах Київ, нах Одеса, Нах Італієн. Але друге, зовсім відмінне значення є після. Нахті абит після роботи. Нах концерт. Після концерту. Nahтем fruštuk після сніданку». sніданku. Fruštuk, fructi на сніданок» – згадали. Aus, aus – «страус звідкись виїхав aus der Ukraine, aus Polen. «Полін». «Страуса зварили суп і суп вилили з каструлі. Ці три стрілочки мають своє значення. Перша звідкись, друга з когось. Третє Ukraine, aus fünf Ukrainer – з п'яти українців і text – з тексту. Aus підкреслений під ним стоїть ausser. Я е, спеціально пишу їх два разом, тому що вони відносяться до одного правила. І тут під знаменничком вони разом гарно запам'ятовуються. Аусер означає окрім. Ми собі уявимо, що в Австралії, окрім страусів, ще живуть усі, окрім австралійців. Отак от, от якось заплутаємо собі, але потім легше буде відновити в голові. Аусер. в Австралії живуть усі, окрім австралійців. У прикладі дивимось: ich esse alles außer Fisch. Я їм усе, окрім риби. Alle tanzen außer Tom. Усі танцюють окрім тома. Аб. Аб означає з певного часу. Тобто, з певного часу римуємо словом абрикоси, бо в Австралії ж ростуть тільки абрикоси. І ці абрикоси цвістимуть тільки з певного часу в майбутньому. Найкраще речення для цього це, ну я вже все, з понеділка на дієті. Іхмаха абмонтак дієт. Я робитиму з понеділка дієту. Зайт. Байкери літали і вирішили зробити свій сайт. Сайт. Тепер його значення. Сайт теж означає з певного часу. Але так як ви вже сайт маєте, то ви його маєте з певного часу в минулому. Це такий вредний прийменничок. Його можна зрозуміти, можливо, якщо ми подивимося на такий відрізочок. Ich lerne Deutsch seit drei Monate. Я вчу німецьку три місяці. Тобто, я її почав учити три місяці тому і ще й зараз це роблю. Тобто, увесь цей відрізок, починаючи з якогось часу в минулому, і до зараз я це роблю. Те ж саме з цим сайтом, щоб ми запам'ятали, що сайт ми з якогось часу, якогось часу створили і маємо до зараз. Хочу ще зупинитися трішечки на ньому і показати трошечки більшу таку. Картинку, так? Аб і сайт можете звести в отаку одну вісімку, тому що вони обидва означають з певного часу. Але так як абрикоси будуть цвісти, то це з майбутнього часу, а сайт ми вже маємо, то це з минулого часу. Аб май означає з травня, який в нас буде попереду, я кудись там планую їхати. І якщо зайт май, то це вже я щось роблю з травня той, що в нас позаду. Фон фон. На сайті був гарний фон. І на тому фоні ще ми бачимо фонтан. Щоб запам'ятати значення, це теж буде з певної точки. Побачили біля фонтана певну точку. Ми від цього фонтана щоранку бігаємо кудись. І фонтан працює з певної години. Тобто від певної точки, з певної точки. Фон Марія від Марії von Zentrum, від Zentrum, von 8 bis 9. z 8 до 10. Цу. Хто знає англійську? Німецьке цу повністю відповідає англійському tu. I go to ігіє zu. Тобто цукрові хмаринки в нас над фонтаном будуть літати. Ці цукрові хмаринки літають то до Австралії, то до якогось там ще до когось в гості. Цу, цу. Це до когось, до чогось. Цу Анна до Ані, цу апотеки. Але дуже величезний виняток. Цу хаузе, це дома, а не додому. Тому подивіться уважно, під цим дахом ми намалювали з вами цю хаузе. І цю хаузе дома ви цукерки їсте. Це просто дома, Не додому, а дома цю гаузе. Далі сайт. Сайт пов'яжемо зараз з комп'ютером. Цей комп'ютер ем, назло всім законом техніки стояв на двох ногах. Ну, от вас комп'ютер стоїть з одною підставкою, а це уявіть собі на всім. Цим законом є дві цих підставки. І ще така дурня, що ці дві підставки одна навпроти одної, так от стоять на лапиці. Маємо два прийменнички: End gegen та gegen über Що перше я хочу сказати про ці прийменнички? Ну, по-перше, щоб їх легше було вимовляти, це в обох їх є gegen всередині, тільки в одного End gegen на початку, в іншого gegen-über в кінці, так? Запам'ятаємо ми їх з вами значення зараз Entgegen – це на зло. Літературне слово є всупереч, але це всупереч, бачите, кожного дня ми не вживаємо. Ми не кажемо, що всупереч сусіду куплю собі кращу машину. Ми кажемо на зло сусіду. Тому я беру такі переклади, які нам у побуті ближчі. Entgegen на зло. Уявіть собі, Геген. Ми з асоціюємо словом гегена такий у нас буде, так. І якщо в нас на зло, то ентелігенту гені, чи бурашка дружив, дружив із покляку, так от Entgegen Intelгенту на зло. І Гегер сидів тоді вже, звичайно, навпроти Гегенубер і Гена сидів у берега навпроти. Геgenüber, це навпроти. Всі попередні слова, написані червоною ручкою, були у нас прийменниками. Прийменники стоять прийменнику попереду. А ці обидва є такі вредні, вони стоять після іменника. Я їх так і обзиваю після іменники. Дем парк Гегенюбер, парку навпроти, Дем Нахбар едгена. Сусіду на зло нахбар, сусід, нафік в бар пішов: Сусід нахба. Це моя авторська е, схемка запам'ятовування прийменників давального відмінку. Їх ще ми пізніше пов'яжемо в одну схему з артиклями. Дякую!